Київському інституті інтелектуальної власності та права Одеської юракадемії відкрили нове студентське кафе «The Student Food Hub». Це власний простір студентів із ручними, комфортними, сучасними умовами та смачним і якісним харчуванням. Здесь оно делалось с любовью. Вот мы сделали эту зону отдыха, помимо, что здесь кафе студенческое, зона отдыха. Он устает, ребенок, находясь 5-6 часов в аудитории. Он должен прийти, не искать где-то в этом районе, куда пойти покушать, выпить сок, посидеть, пообщаться. Он должен сюда. Это их любимое место. Посмотрите, какую мебель. Мы ее выбирали, хотели, чтобы было детям очень комфортно. Зазначимо, що у всіх структурних підрозділах університету функціонує мережа студентських кафе, ціни в яких радують своєю демократичністю. У студентській раді Київського інституту інтелектуальної власності та права активно працює культурно-освітні і спортивно-оздоровчі комітети. Тому здорове харчування є однією з головних складових творчого потенціалу студентів. Наша особливість, напевно, нашого інституту, нашого керівництва в лиці нашого президента Сергія Васильовича Ківалова в тому, що він ставить амбітні плани по відношенню до комфортності перебування наших студентів в нашому вузі. Безумовно, що у нас була досить непогана їдальня і не було особливих скарг, але здавалось нам, що все-таки недостатньо було того, щоб вони тут проводили час, щоб вони мали можливість тут зустрічатись, спілкуватись, знайомитись. І от було прийнято таке рішення про те, щоб створити такі умови, щоб це виглядало не як їдальня, а як якесь таке місце зустрічей, проведення часу тощо. Мені здається, що враховуючи думку наших студентів, ми провели анонімне анкетування, і вони вказали, що б вони хотіли бачити в нашій їдальні, ми створили такий куточок для їхнього часу перебування. Зазначимо, що поряд з навчальним корпусом Київського інституту розташований сучасний студентський гуртожиток разом з тренувальною залою для молоді та відпочивальним комплексом «Карпатським парком», а поряд будується новий спортивний комплекс.